Якщо побачите таку панянку у себе вдома, то ні в якому разі не знищуйте, хоч її зовнішність може вас налякати. Це скутигера хатня або мухоловка. За способом життя – нічний хижак. Вдень переховується у вологих місцях, вночі полює на мух та інших комах. Здобич вбиває, впорскуючи отруту. Для людини нешкідлива, бо її щелепи не можуть прокусити шкіру людини. Також отрута нешкідлива для свійських тварин. Тривалість життя такої панянки 3-7 років. Звісно, якщо якась людинка не вирішить вбити дивну помічницю у боротьбі з комахами. Цікаво, що у період розмноження самець та самка при зустрічі постукують одне одного вусиками. Отака романтика, отака мухоловка. Бережіть їх, і відсутність набридливих мух вам забезпечена. А ще не забудьте підписатися на канал «Руда біологія», адже там завжди багато всього цікавого.